Так. Боже. Перейдемо до загальної дискусії про наші лабораторні роботи. До. Загальна схема ітеративної гешфункції. Ви її повинні трошки знати, бо, мабуть, Михайло Миколаєвич щось минулого семестру розповідав. Але зараз ми це сформулюємо точно. Тобто, по-перше, чому нам потрібна ітеративна гешфункція? Ну, тому що працювати з даними довільної довжини складно. Ось. А так, у нас буде функція, що працює з даними фіксованої довжини. Ми вхідні дані розбиваємо на блоки і покроково обробляємо кожен. Так, значить, позначення. Значить, M – це розмір блоку вхідних даних. W – це розмір стану обчислення. Тобто проміжної змінної, через яку ми, власне, обчислюємо. N – довжина вихідного геш-значення. Ось. Ну і, власне, що ми робимо? Три прості кроки. Крок перший. Вхідне повідомлення X потрібно доповнити до довжини, що буде кратно число m. Значить, ось це доповнене повідомлення буде позначати як x із тільдою. А ось ці додаткові біти буде позначати як pad від X. Власне, доповнення – це англійською padding. І дуже часто буду казати саме padding, тому що доповнення – це, ну, що десь криваві дискусії, як перекладати цей термін. Ось. Тобто як взагалі цю операцію називати. Ну, формально це доповнювання. Або ще там якось страшно. Друге, ось це доповнене повідомлення розбивається на блоки, власне. Так, ну тут можна сказати, що довжина цього доповненого повідомлення буде МТ. Відповідно, воно буде розбиватись на Т блоків. І довжина кожного блоку дорівнює М. Так, я не сказав, всі ці довжини, вони в бітах. Так. Ось. А далі ми запускаємо ітеративний процес обчислення. Змінна H0 ініціалізується певним значенням. Initial vector. Так. Далі ми покроково обробляємо всі вхідні блоки. А чого я так написав? Так. Так краще. Ну, h і мінус перше, x і t. Ну, відповідно, h і t. Так ми робимо те разів, і врешті-решт до останнього блоку HT
застосовуємо певне перетворення і одержуємо значення хеш-функції. Значить, тут в нас F. Функція такого виду, тобто вона приймає на вхід рядок довжини W плюс M, повертає рядок довжини W, і ми називаємо її стискаюча функція. Фінальне перетворення, щоб якось його назвати. Ось. Як це виглядає картинкою? Ну, є людина, якій зручно дивитись формули, а є люди, яким зручно дивитись картинки. Тому наразі вам будуть і формули, і картинки. Ось ваша стискаюча функція. На вхід подаємо значення H0, стартовий вектор, та перший блок X1. Одержуємо значення H1. Беремо наступний крок, подаємо сюди X2, одержуємо H2. І так, працюємо. HT мінус перший, XT, одержали значення HT, а потім до нього застосували перетворення G, і одержали наше H. Це власне значення H. Так, то я через те, що зараз дуже поспішаю, я щось буду... Не так казав. Так, що нам треба? Так, я з вашого дозволу це виклав. Значить, щодо стартового вектора. Напишіть. Зазвичай це значення стартового вектора, воно фіксується. Тобто це певне константне значення. Але іноді є нюанси. Тобто воно може бути змінюватися або взагалі виступати окремим параметром хешування. Тому ми будемо писати ось так, якщо значення стартового вектору нам не важливе, або ось так, якщо важливе. Тобто це форма запису хеш-функції фіксує, що нам важливо, з якого значення ми починаємо. А так, якщо взяти класичні хеш-функції, то там стартовий вектор може бути або нулями зафіксований, або бітами числа π, як це в шалові. Ось, або там ще щось, якась така константа. Дивно. Ось. Ням. Так, тепер. Що поганого в цій схемі? Це одразу. Оце схема, на якій побудована 99% хеш-функцій, з якими вам доведеться стикнутися. Ось. І одразу кажу, що вона погана. Дивіться. Є така собі річ, яка зветься колізія з вільним початком. Крістав колізія. Що це таке? Це така пара, що складається з повідомлення і стартового вектору. Навіть дві пари. Значить, X і V.
Це дві різні пари. Вони можуть відрізняти стартовим вектором, можуть відрізняти з повідомленням або ітими так. Ну, зазвичай ітими так. Зазвичай, ну, ще раз, це загроза, так скажімо, яка, ну, не така загрозлива. Москалі. Ну, якщо ми кажемо, що в нас початковий вектор є фіксованою константою, то, ну, для хеш-функції ми можемо не розглядати взагалі колізію з вільним початком, тому що це значення і v, воно зафіксоване. Але іноді ми використовуємо геш-функцію в якості складової частини якогось більш складного протоколу. І ось там ці стартові вектори можуть змінюватись. І тут бац, і треба вже розглядати цю ситуацію. Так, так ось у цій схемі Меркель-Дангера, дивіться, є в мене певне повідомлення X, так? І в нього геш. Чомусь дорівнює, так? Ми можемо це очистити. Тоді, якщо ми візьмемо інше повідомлення Y, я стверджую, що значення геш-функції, стандартне значення, яке в нас є, від повідомлення X, яке вирівняло, а наприкінці додали ще Y, це те саме, що поставити значення H замість стартового вектора і обчислити їх. Кому це зрозуміло? Ну, дивіться, на картинці дуже зручно. От я у вас повідомлення X вирівнює, так? Тому беремо спадок. Обчислено за цією схемою, одержало тут деяке значення H. Я поспішаю, я дуже поспішаю, я помиляюся. Буква Ж? Буква Ж, так. Так, вибачте. Зафіксуйте тут, поставте кому, напишіть, якщо H за класичною схемою Меркель-Дангера. Це А з кружечком зверху. Він з Данії, вони там дуже полюбляють це А з кружечком. Таке, що таке класична схема Меркель-Дангера? Ну, пам'ятаєте, я казав, що в 89-му році нарешті сформулювали формальну теорію стійкості. Так ось саме це зробили Меркель і Дангер. Дангер запропонував формальну теорію, що ми вважаємо. Ну, власне, те, що я вам розповідав, це все переосмислене досягнення Дангера. Ось, а Меркель, він ще у своїй дисертації запропонував конструкцію, яка, як виявилось, співпадає із теорією Дангера там, на всі 100%, і ми наступної лекції це розглянемо. Ось. Але від загальної схеми вона відрізняється тим, що у вас проміжні значення та вихідне значення мають однакову довжину. І немає фінального перетворення. Тобто це є константа. Ну, тотожнє відображення, так? Ось. Ну і відповідно, у вас вихідне значення гешу і є останнім проміжним значенням обчислення. Так? Стану цього обчислення. І тому, якщо ви додасте ще якесь повідомлення, ну, може
можете одразу стартувати з цього значення. І це буде швидше. Так. І функції, що домінували там, у 90-х роках 20-го століття, тобто MD5, SHA-1, SHA-2, RAPMD, от вони всі побудовані на класичній схемі. Тобто без фінального перетворення. І відповідно, оці всі зауваження, вони до них були застосовані. Ну, власне, ось це дуже серйозний недолік. І відповідно, досягнення Дамгера було в тому, що він показав, як цього позбутись. Як захиститись від цих колізій з вільним початком. Як? Ну, треба щось зробити з функцією Петтіна. Треба вносити в неї якісь дані, щоб нам завадили робити ось такі речі. Так. Значить, спочатку про підсилення, потім про паттерни. Значить, щоб зробити схему Меркла-Дангера стійкою, ну, до цього та взагалі, використовують так звані підсилення. А що таке підсилення? Ну, ми просто вносимо в нашу схему певні додаткові елементи, і вони всі вкладаються у функцію Паттіна насправді. Значить, перше MD-підсилення – це, власне, те, що запропонував Ральф Меркле, а потім Дамгер довів, що цього достатньо. Ми обов'язково в наш останній блок у функцію паддінгу кодуємо довжину повідомлення. Значить, паддінг буде виглядати як 1, 0, 0. Потім довжина повідомлення X, на яку витрачається певна фіксована кількість бітів. Ну, відомо яка. Чому тут 1.0.0.0? Трошки згодом. Да? Ось. Так ось виявилося, що цього достатньо, щоб гарантувати, що якщо у вас функція F стіка до колізії, то і вся геш-функція буде стікою до колізії. Це основна теорема Дамгера. Ми її доведемо. Але багатьом розробникам було цього замало. Є щонайменше ще два варіанти підсилення, які мені здалося знайти у тих геш-функціях, які використовуються наразі. Значить, перше це підсилення 3C. І воно полягає в тому, що до повідомлення, до виявленого повідомлення, додається ще один блок. Це плюс перший. Значить, це просто сума. Тут H1 чи H0? H1 написано. Сума всіх проміжних значень станів нашої геш-функції. Мю – це просто функція. Що робить з W від M бід. Ну, вона зазвичай їх або відкидає, або дописує нулі. Щоб просто довжини вирівняти і все. Ось, відповідно, щоб добудувати ось тут колізію, хоча б таку. Ну, треба, щоб не просто западнити наше повідомлення, а треба ще підігнати контрольну суму, щоб вона співпала. Ось. Тут трошки з цим стає важкувато, так? Але наш, ну, не наші, розробники нашого потенційного противника, вони пішли ще далі. В якості додаткового блоку вони наприкінці
контрольну суму. Тобто це буде просто сума всіх блоків нашого тексту за модулем 2 в степені m. Тобто це навіть не XOR, це арифметична сума за модулем, і модуль дорівнює довжині блока. Геш-функція ГОСТа, ця довжина — це 256 бітів. Ось. І ось і в старому стандарті російському геш-функції, який був нашим стандартом, ГОСТ 34-311-95, і в новому, яка геш-функція стрибок, це підсилення є. Ось. І... ну, насправді, здається, що це дуже складні речі для аналітиків. Щоб ось це все поламати, щоб зробити так, що ваш геш, ну, контрольні суми збіглись. Тут це звичайні ксори, але ксори від невідомо чого. Тут відомо від чого, але з бітами переносу. І це жахливо, жахливо, складно, дуже складно, чи можна якось простіше. Так ось, зафіксуйте, будь ласка. У 2007 році Правін Гауравараман, ну звуть його так, та Джон Кетсі, простіше звуть, вони довели, що наявність отаких лінійних підсилень, тобто наявність в якості підсилення контрольних сум, що обчислюється лінійними функціями, воно взагалі не підвищує стійкість геш-функції до атак загального виду. Старий ГОСТ, ну, той, який 95-го року. Ось. Власне, показали, як модифікувати вхідне повідомлення, щоб шукати колізію. І так, щоб контрольна сума також збігалася. Тобто там збігаються не просто гещі, там збігаються їх контрольні суми, їх довжини там десь синхронізуються. Атака непрактична, але вона суттєво менша за еталонні межі стійкості. Ось. Ну, тому ми пам'ятаємо, що лише наявність ось таких блоків не гарантує нам нічого. Ну, тобто, ви ускладнюєте ну, в коефіцієнт разів, так? Тобто, так, щось вже почав. До цього є питання? Падінг. Так, сказав. А, що я не сказав? Ну, зараз ще буду промовляти, бо почнемо з МД-падінгу. Значить, а ось це МД-підсилення, знов таки, його достатньо, щоб зробити класичну схему Меркле-Дангера стійкою до пошуку колізій. Якщо стискаюча функція є стійкою до пошуку колізій. Ну, інакше там нічого сформулювати не треба. Так, тепер щодо патінгів. Головна вимога до функції пара. Якщо у вас є два різних повідомлення X та Y, то після патінгу вони також повинні бути різними. Так, до речі, що це за символ? Всі знають? Конкретно.
конкретним словом. Бо минулого року мені тільки на четвертій лекції сказали, що вони не розуміють, що це таке. Було дуже цікаво. Так. Ось. Так, ну фактично я це вже написав, ну я ще раз напишу. Значить, там де паттінг. Чому ми починаємо з... А у нас ця штука буде виконуватись автоматично, якщо X на дорівні якого. Ні! Не буде. Приклад поганого паттінгу. Доповнюємо повідомлення нулями до потрібної довжини. Якщо в тебе X дорівнює одиничці, і треба вирівняти в 4 біти, то що буде? Так? Якщо Y дорівнює 1,0, так? Тобто, якщо просто доповнювати повідомлення нульовими бітами, як це зазвичай робиться у блокових шифрах, наприклад, то там режими CBC та CFB, там, щоб вирівняти повідомлення, там просто нульових бітів треба напхати і все, більше нічого не потрібно. Ось, то тобто, це не працює, бо тут можуть бути повідомлення різної довжини, але після паттінгу вони перетворюються однакові повідомлення. Ось. Так ось, власне, тому MD паттінг починається з одинички. Тому що якщо у вас оці два повідомлення різні, але однакової довжини, то це означає, що там є неспівпадаючі біти, тому і після доповнення вони будуть різні. Так? Але якщо вони різні лише тому, що в них різна довжина, ну, от, скажімо, якось тут, так? Тобто тут 1, після паддингу буде 1,0,0, а тут буде 1,0, після паддингу починається одиничка. І ми гарантуємо, що в тому повідомленні, яке довше, з'являється одиничка на тому місці, на якому в коротшому повідомленні вже гарантовано стоїть 0. І в цьому біті вони будуть відрізнятися. Да? Зрозуміло, так? Якщо до одної треба, то паддінг. Що? Якщо до одної треба застосувати паддінг, то інше ні. Якщо одна три... Це залежить від специфікації хеш-функції. Але якщо ми кажемо про класичну схему Меркле-Дамгера із MD-підсиленням, то там ще треба обов'язково вписати довжину. Тобто ми повинні додати ще якусь певну кількість бітів. І ну, в різних реалізаціях це робиться по-різному. Геш-функціях MD5, ну, 70 MD5 та ша, якщо я не помиляюсь, то там, якщо можна впихнути в оцей останній блок і паддінг, і довжину, то вони це роблять. А якщо не можна, то додається окремий блок. У гості там обов'язково додається окремий блок із довжиною. Тобто там паддінг класичний 1,0,0, а потім ще окремий блок із довжиною. Тобто. А потім ще блок з контрольною сумою. Ось. Залежить від специфікації. Бо ми повинні вирівняти довжину повідомлення під M бітів, але ми не постулюємо, скільки бітів ми повинні додати. Що це повинна бути найменша кількість бітів, чи я можу додати ще щось. Ось. Так, ну я ще раз випишу ось це. Тобто тут три крапки, це власне скільки бітів мені потрібно. І тут довжину. Насправді, це не єдина можлива форма паддінгу для схеми Меркле-Дамгера. Насправді, можна взяти довільну функцію паддінгу, яка буде задовольняти умовам Беллара. О, Беллара, господи. Міхіль Беллара, здається, його звуть повністю. Ось він просто сформулював, що повинно бути у функції паддінга, щоб схема Меркле-Дамгера була стійкою. Перше, у доповненому нашому повідомленні X з тільдою, вихідне повідомлення X повинно стояти на першому місці.
Насправді ми це формулювали, бо ми сказали, що ми додаємо біти лише в кінець повідомлення. Так? Це не обов'язково. Біти можна кудись там впіхувати. Ось. Але ну, от, Белара постулює, що обов'язково спочатку повинні йти оригінальне повідомлення, а вже потім всі доповнювальні біти. Так? Друга. О. Якщо у вас є два повідомлення однакової довжини, то і кількість бітів, які до них додаються, повинна також бути однакова. І третя. Значить, якщо у вас два різних повідомлення, ну навіть так, якщо у вас є два повідомлення різної довжини, то у функціях паддінгу останні блоки повинні відрізнятися. Ну і ось в конструкції Меркля пишеться довжина повідомлення. Якщо вона різна, то в останній блок будуть різні дані. В оригінальній конструкції Дамблера сюди писалось кількість бітів, які додаються. Тобто постулювало, що додається мінімальна кількість бітів, і ось ця кількість бітів сюди писалось в останній блок. Ну, відповідно, якщо повідомлення різної довжини, то і кількість доповнюваних біт також буде різна. Ось. Там є ще підходи, як це все будувати. Ось. Але ну, ось цих трьох умов достатньо, щоб довести теорему Дамблера, яку ми будемо доводити, мабуть, завтра. Так. Так, завтра є лекція. А практика буде? Яка практика? У нас лаби, значить, лаби. Лаби, звісно, що буде. Так. Спадч-паддінг. Ну, вам про хеш-функцію шатри повинні були розповідати. Я ще про неї також розповім в деталях. Але там дуже специфічний паддінг. Там не треба довжину у кінець повідомлення фігачити, але там треба, щоб повідомлення не закінчувалось деякою серією нулів. Оце для спадч-конструкції є критично. Тому там функція паддінгу зазвичай виглядає ось так. Додається одиничка, щоб розрізнити два повідомлення різної довжини. І ще додається одиничка наприкінці. І все. Байтовий паддінг. Чисто для інформативності. У геш-функціях він зазвичай не використовується, він використовується у спеціальних режимах блокових шифрів, там, де нам з доповнення нулями не влаштовує. Логіка така. Якщо мені потрібно додати певну кількість байт, наприклад, 3, то це будуть байти 3, 3, 3. Якщо додати 4 байти, це будуть байти 4, 4, 4, 4. Так. Перша відмінність. Ми завжди щось додаємо до повідомлення. І по-друге, баг буде завжди виглядати ось таким чином. Тобто це буде або 1 байт 0,1, або 2 байти 0,2,0,2, або 3 байти 0,3,0,3,0,3 і так далі. Чому це зручно? Ну, зафіксуйте. Цей паддінг завжди можна зняти, навіть якщо ви не знаєте довжину повідомлення. Ось усі два попередні ви повинні знати довжину повідомлення.
А тут просто брати останній байт, він дорівнює 5. О, 5 останніх байт видаляємо. Перевіряємо, що вони всі дорівнюють 5. Якщо там щось не дорівнює 5, то повідомлення спотворено. Ось. Ням. Так. Чи є про ось це? Значить, до цього ми ще повернемось. Наступного тижня, мабуть. До цього ми не повернемось. Я не пам'ятаю, але здається, ми знайшли якусь атаку, що тут трошки нівелює значимість цього падінгу. Але я її не пам'ятаю, тому зараз не можу вам сказати. До цього ми повернемось завтра. Так, останнє, що нам треба на сьогодні. Скільки в мене часу? Бля. Так, я встигну. І буде у вас невеличке домашнє завдання на завтра. Що там всередині функції HVTX відбувається. Тобто для них HVTX є чорною скринкою, і тому вони застосовані до довільної хеш-функції, яку ми можемо побудувати. І ви ці атаки повинні знати. Ми їх минулого семестру розглядали. Значить, перше. Випадковий пошук прообразу. Друге. Пошук колізій на основі парадоксу днів народження. Назва суттєво коротша. Атака Ювова. Згадуємо. Ну, мабуть, атаку Ювова я ще завтра проговорю, бо вона нам потрібна буде. Так, далі. Клічні атаки. Так, другого я писати не буду. Він, здається, далеко є, але у французькій мові то. Кіскота. Це дуже відома людина у криптологів. Так, ну циклічні атаки ви не розглядали, але повинні знати інтуїтивно, що це таке. Коли оберете гешфункцію, застосовуєте до гешфункції, то вона не замкнеться. Ось. От у кіскотера і далекає, там не були оцінки, як воно буде працювати за алгоритмом Флойда. Ось. Ну, власне, для пошуку колізій. Так, і остання.
так і компромісу час пам'ять. То це, якщо я встигну, я вам розповім ще. Ну, так, як Хелмана, радужні таблиці, щось таке повинні було чути. Злом паролів, захешований, все таке. Так? Ну, тут головна ідея, що ми відходимо від повного перебору шляхом передобчислення. Тобто ми частину перебору загоняємо в передобчислення. Відповідно, у нас за рахунок пам'яті зменшується час. Клас атак, він використовує інформацію, що ваша геш-функція побудована за ітеративним принципом. Ну, фактично, що за загальною схемою. Ось. Але яка нам стискаюча функція і яка це фінальне перетворення, це не важливо. Так. Meeting the middle. Ну, часу нема, мабуть, завтра. Трошки розповім, як це воно працює. Тобто тут шукається колізія за рахунок того, що можна обчислювати ітеративну структуру як в один бік, так і в інший, якщо ви навчитесь обертати стискаючу функцію. Так і на основі нерухомих точок. Значить, нерухомою точкою стискаючої функції ми називаємо пару входів h і m, для яких f від hm дорівнює h. Тобто значення стану хешування не змінюється при цьому. І такі нерухомі точки можуть існувати, можуть не існувати, можуть існувати і бути ефективно знаходжені. Ну і відповідно, що це значить? Що можна в повідомлення встромити деяку кількість блоків m, і від цього значення стану хешування не зміниться. Якщо ви потім зможете ще фінальну довжину поламати, то з вами готова колізія. Так. Так і довгих повідомлень, ну це все завтра буде. Виявляється, що постульовані на початку 90-х границі для безпеки, ну, тобто складності пошуку прообразів, вони, якщо дозволити повідомлення дуже довгі, вони всі не працюють. Ось. І от є три атаки, що показують, як це робиться, і ми з вами їх розглянемо. Так. Мультиколізія жу. Антуан Джу, знову пишеться зовсім не так, як читається. Мультиколізія — це просто множина повідомлень, від яких геш-функція повертає однакове значення. Велика множина повідомлень. Ось, інтуїтивно здавалося, що складність пошуку такої мультиколізії вона зводиться до складності пошуку прообразів. Але Джу показав, що ні. Що зовсім ні, і це дозволило там деякі схеми гешування поламати значно ефективніше, ніж повним перебором. Також розглянемо. Так, а Нострадамус? Ну, насправді це не Нострадамус. Як Елс Юкона. Ось. Це специфічна атака на пошук прообразів, яку треба враховувати, коли ви будете будувати хеш-функцію. Ось. Ну от, власне, ось, ну фактично, ось ці три конкретні атаки і ці дві ідеї — це те, що потрібно завжди враховувати при побудові ітеративної хеш-функції. І от наступного тижня ми будемо розглядати, як це будується в наш час, і як від цього треба захищатись.
Наступний клас атак, він розглядає, власне, структуру стискаючої функції і щось з нею робить. На це в нас часу немає, тому дуже коротенько. Перше – це диференціальний та лінійний криптоаналіз. Стискаючі функції дуже часто будуються як блокові шифри. Тому що ну, там не роботані механізми, там все береш і використовуєш. Ну, відповідно, методи аналізу блокових шифрів будуть застосовані до хешфункцій, але з певними застрогами, на які в нас зовсім немає часу. Але ну, існуючі методи пошуку колізій, вони дуже в багатьом користуються цією методологією. Так, далі. Ребаунд атаки, я навіть не знаю українського відповідника. Цим атакам років 6, мабуть. Ось. Для АЕС-подібних перетворень. Ну, АЕС задав новий тренд. Дуже потужний тренд для побудови криптопримітивів. Дуже багато хеш-функцій користуються стискаючими функціями, які побудовані за принципом АЕС. Чому? Ну, тому що є методи аналізу, і є сопроцесори АЕС, які дозволяють це все пришвидшувати. Так ось, ребаунд-атаки — це от специфічні атаки на АЕС-структури, які також користуються ідеями диференціального криптоаналізу. І от наразі для хеш-функцій такого типу ну, це найпотужніша атака. Так. Так, третя. Назвемо загальними словами ad-hoc методи. Значить, ad-hoc — це те, що конкретно застосовано лише до цього. І більше ні до чого. Значить, зафіксуйте дві назви. Значить, тонелі кліма. Атака Ваня, ну він не Ваня, він Ван взагалі кажучи, але здається мені за правилами транслітерації це Вань все ж таки. Значить, це були методи пошуку колізій для сімейств MD5 та SHA-1. Там дуже схожа ідеологія побудови стискаючої функції. От кліма якимось чином навчився будувати тунель. Тунель — це нерухома точка всередині стискаючої функції, яка там дозволяє, скажімо, з 80 раундів обчислення цієї стискаючої функції там 40 раундів викинути. Тому що хоп, нерухома точка і поїхав далі. Ось. А Вань, ну там це на 2003 році, здається, ці китайці поєднали методику тунелів кліма з методикою диференціального криптоаналізу, побудували великий кластер і на ньому почали будувати колізії для SHA-1. Причому не просто колізії, а змістовні колізії. Тобто PDF-ки підроблювати з підписами, сертифікати. Тобто, ну, вже після цього на SHA-1 поставили великий хрест. І от минулого року від нього всі IT-гіганти взагалі відмовились. Тобто Google, Microsoft та IBM вилучили SHA-1 з підтримуваних алгоритмів, взагалі кажучи. Але ну, так, 10 років щось там було таке ще. Ось. Є ще четвертий клас атак, але, мабуть, я його просто промовлю, не буду писати. Тобто, окрім оцих наших трьох властивостей, які є, тобто пошук прообразів, пошук другого прообразу та пошук колізій, є ще багато різних модифікацій. Там колізії з вільним початком, наприклад, колізії з фіксованим префіксом, з фіксованим суфіксом. Тобто це, ну, або більш жорсткі, або більш м'які, в залежності від того, яку задачу треба розрізняти. Ну і відповідно є класи атак, які от, шукають саме оцю властивість, так, і атакують саме її. Ось. Ну і цих властивостей там щось два десятка, тому я не буду їх всі формулювати.
вони суто специфічні, вони виникають у конкретних задачах застосування хеш-функцій. Ось. Скажімо, атаку Нострадамуса, коли ми будемо розглядати, це пошук прообразів із фіксованим початком. Тобто є початок, який потрібен бути в цього повідомлення, і ми потім підганяємо для нього хвіст. Ось. Ну, ви повинні знати, що ось цим справа не закінчується. Є ще багато чого, що треба пам'ятати. Нам би хоча б ось це зараз опанувати, все буде добре. Ня? Все буде добре. Ну, тоді до завтра. Зустрінемось.